Складну ситуацію на Донбасі сьогодні обговорять Петро Порошенко і Ангела Меркель. Президент України здійснить робочий візит у Німеччину. У Берліні заплановані переговори із федеральним канцлером, повідомляє прес-служба президента України. Лідери держав говоритимуть про реалізацію мінських домовленостей. Нагадаємо, минулого тижня Меркель провела телефонну розмову із главами Росії та Франції, домовилися продовжувати зустріч нормандської четвірки.